Тож варто знаєте, це як така математична задача у шкільній програмі, у якому році в останнє, вочевидь був пан Микола у магазині, тому що ціни явно, що ми говоримо про сухі цифри, не відповідають дійсності 12-13 рік. Чому власне на вашу думку, депутати, які ну, начебто, говорили, що вони вийшли з народу, так, хоча пан Тищенко був бізнесменом не одне десятиліття, не знають, а він мажоритарник, не знають насправді, які ціни і скільки втрачає гаманець середньостатистичного українця від походу в магазин, коли соняшна квалія 60-65 гривень, гречка 50-60 і м'ясо там, так, від, від 100 до 200 а хто знає, а може він дійсно купує за такими цінами? Може відродили? Слухайте, у нас відроджуються зараз дуже багато системи радянського номенклатурного забезпечення, окремі права, окремі особливості для номенклатури. Ну навіть от з тою самою ситуацією, коли Файзер ще не був загальнодоступним. А номенклатури на люди наближені до влади абсолютно вільно, вільнодміловано весь свій там інститут спокійно Файзером про проробив тоді, коли це було неможливо, абсолютно для простих громадян. Один політтехнолог з банкової мені розказує: ой, там її вся родина, і витикає, що там є проблема з доступом до більш популярних вакцин. Там навіть більків". Не про вакцини, про продукти харчування. Слухайте, я говорю про загальну проблему. Я на цьому не полягаю. що насправді це є повернення в систему радянського союзу, коли цілком ймовірно щось зараз відроджуючи ті принципи, які були за СССР для монокулатури все можливо для них відкрили вже певне спецзабезпечення і через те, Тищенко дійсно купує за такими цінами. Чи це можливо в радянському союзі? Так було. Фільм? Ну ми не в радянському союзі? Ми в Незалежній Україні, на Ви щастя, живемо. Ми, ми в радянському союзі. Ми вийшли з європейського руху. Ми вийшли з нормально цивілізаційного я процесу. Я живу не в радянському союзі, пане Тарасе. На превеликий жаль. Виживати. Ми я теж не хочу жити в радянському я в союзі, але на превеликий жаль, сьогоднішня Україна дуже нагадує, дуже серйозний відстійник Радянського Союзу. На жаль, це є факт. Тепер вертаємося до цін. Ну, дуже коротко, ми йдемо до іншої теми. Не попрошу знаю. вас. То по що ціна. тоді розказувати? Тоді по цінах ціни ростуть і вони будуть рости з одної єдиної причини. Влада не втримала ситуацію в енергетиці, енергоносії, від яких тягнуться потім uh -huh. всі ціни, починають. Чи від того ж самого бензину, яким були дуже немілі експерименти, і закінчуючи основне газ і електрика, які йдуть при у тому числі при продуктовій аграрній продукції, дуже важливі. Звичайно, що це дало цей скачок. Він буде йти на привки жаль далі, тому що насправді ну клімат нормальний для збереження цінової політики в Україні. Відсутній регулювання може бути не адміністративними методами, а випадами відповідними буферними фінандофінансовування з боку держави. На жаль, на це просто фінансів реального. Не вистачає дешевий соціальний хліб завжди дотувався державою. Сьогодні дотації нема. Звичайно, що пекарі будуть піднімати ціни.